Локус. Слідами руїн. Унікальний колорит, неповторна архітектура, велична історія, аромат моря, тепло, сонця, вишуканість закладів культури та яскравість курортного ритму життя. А ще анекдоти вулиці Дерибасівської, бички, славнозвісний привоз, рибачка Соня, золотаві пляжі. Ці символи одеського побуту відомі, мабуть, кожному. Сьогодні Одеса, велике портове місто, Чорноморська перлина, Південна Пальміра, вельми знана за межами України. Це місто безперечно відрізняється з-поміж інших багатонаціональним складом населення. Одеський морський порт є найбільшим пасажирським і вантажним портом в Україні. Він має у своєму розпорядженні яхт-клуб, сучасний готель та морський вокзал, навколо якого зосереджені найцікавіші архітектурні принади міста – Потьомкінські сходи та Приморський бульвар. Перше, що бачать пасажири суден, які прибувають в Одеський порт – 26-метрову білу циліндричну вежу Воронцовського маяка, що розташований на краю рейдового молу. Хоча споруда не має давньої історії, адже є типовим навігаційним об'єктом радянської доби, захват туристів від неї завжди надмірний. Чорноморська столиця також знана й своїми підземними пам'ятками, таємничими катакомбами, про які одесити вже не одне століття складають міфи та легенди. Сама ж історія становлення міста має давню спірність і тяглість свого розвитку та розквіту. Історично відомо, що у 1789 році російські війська разом із козаками взяли штурмом Османську Хаджибейську фортецю, що була розташована на березі Одеської затоки близько османського поселення Хаджибей. А вже в 1791-му за умовами Яського миру ці землі приєднали до Російської імперії. Саме відтоді виникає плутанина в сторінках історії сучасної Одеси. Офіційні історичні факти, свідчення та навіть археологічні знахідки почали зумисно змінювати на догоду імперським інтересам, а сам відлік віку міста вівся від часу його завоювання Росією. У такий спосіб доводилася його дотичність до загальної імперської культури. Таким чином, вперше назва «Одеса» фігурує у 1795 році в указі про заснування Вознесенської губернії. Однак слід зауважити, що в документі є й достовірний припис – Одеса, що татарами Хаджибей іменована. Тож імператриця Катерина II не заснувала Одесу, а лише фактично переіменувала давнє місто-фортецю, що існувало тут задовго до неї. Воронцовський палац. Місто Одеса. Архітектор Франц Карлович Боффо. Скульптор Джованні Батиста Скотті. Стиль – ампір. Воронцовський палац є архітектурною візитівкою Одеси. Початок будівництва був у 1826 році на замовлення графа Михайла Семеновича Воронцова. Завершення будівництва – 1834 року. 1854-го будівля була сильно зруйнована під час Кримської війни внаслідок бомбардувань англо-французької ескадри. 1917-го в приміщеннях палацу діяла більшовицька Рада робітничих депутатів, де, до слова, періодично проводили шахові турніри. 1935-й проходить реконструкція архітектурних споруд комплексу. 1936-й в будівлі розпочинає діяти Палац піонерів. З 41 по 45 роки будівля палацу була законсервована, однак значною мірою постраждала, вщент зруйновані Орловський корпус та Зимовий сад. Фасади палацу зрешечені снарядами та картеччю. 1947 року проведено реставраційні роботи та часткова відбудова післявоєнного періоду. У 1963-му ансамбль Воронцовського палацу отримав статус пам'ятки архітектури національного значення. 1985-го будівля отримала статус пам'ятки архітектури місцевого значення. 86-го року в палаці відбулась пожежа, розпочалась реставрація будівлі.
а у 88-му – завершення реставраційних робіт. 2000 року перейменовано на міський палац дитячої та юнацької творчості. 2008-го будівля отримала статус пам'ятки культурної спадщини України. 13 травня 2022 року будівлю пошкоджено внаслідок ракетного удару Російської Федерації. Локус. Слідами руїн. Воронцовський палац, місто Одеса. Отже, коли ми говоримо про цю пам'ятку архітектури міста Одеси, то, очевидно, ми розуміємо, що це пам'ятка є, яка була побудована в середині першої половини 19 століття. Це є такий типовий, як на той період часу, стиль класицизму для Російської імперії, і в цьому стилі будувалися інші споруди і адміністративного призначення, такі, власне, якраз приватні будівлі в першій половині 19 століття. Історія, власне, цього палацу, вона також достатньо є цікава, тобто спочатку це, як він використовувався своїм функціональним призначенням безпосередньо, мав, тобто, місце родини, місце там чи проживання, чи відпочинку для відповідної родини, яка це побудувала. А далі, звісно, історія цього палацу, вона дуже цікава, є після 1917 року, тобто, коли на території колишньої Російської імперії, і, зокрема, навіть території потім Української Народної Республіки, але утвердиться радянська влада, для якої, власне, такі пам'ятки, вони мали достатньо негативне значення, і на етапі утвердження радянська влада як давала можливість робітникам, військовим відірватися, так, в пориві помститися в лапках тим класам, які експлуатували, тобто це, коли ми говоримо про ці палаци, і таких багато було палаців, насправді, поруйновано, навіть знищено в період 18, 19, 20 років. Але як би там не було, його історія продовжиться в подальшому, і його він матиме право на існування, і навіть в умовах УСРР. Цей палац зазнає певних руйнувань під час Другої світової війни, і він, як би там не було, його теж будуть реставровувати, і він дійде до незалежності, і в роки незалежні вже Україні його основне призначення – це буде будинок піонерів. І саме, власне, якраз в такому статусі, як будинок творчості для молоді, його застане травень 2022 року, чергова хвиля російської агресії проти України, і в контексті цих подій, широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, ця пам'ятка знову зазнає руйнувань. Ну, якщо ми говоримо про руйнування, звісно, що вони там є несерйозні, а коли ми говоримо про те, що ми повинні зараз цією пам'яткою робити, то очевидно, що держава, власне, своїми коштами, чи, можливо, вона мала би десь залучити якісь фонди або гранти, але цю пам'ятку потрібно відновити, реставрувати, ну, в принципі, привести її в належний стан, щоб вона мала можливість далі відігравати важливу роль в цій частині міста Одеси, тобто вона достатньо гармонійна, та, тобто це якраз значна частина пам'яток, які формують оцей такий етап становлення Одеси, стиль класицизму. Там. Єдине, що, на мою думку, ми однозначно повинні з одеситами та подумати про функціональне призначення цієї пам'ятки. Я думаю, що навколо цього і одесну, в першу чергу, звісно, що це повинні бути одесити. Я думаю, що це буде дуже складно з ними спілкуватися, але більш ніж переконаний, результат буде, звісно, позитивний на користь держави України. Недавно ми бачимо, якби, дискусія з приводу власне, цієї пам'ятки
російського імперіалізму та от колоніалізму, це пам'ятник Катерині ІІ, який був в Одесі, він вже є відсутній. І точно так само ми повинні провести цей своєрідний такий брейнсторм для того, щоб ці пам'ятці, яка є, ну, гармонійно вписується в архітектурний ансамбль Одеси, власне, якраз цієї частини, центральної частини Одеси, щоб він був збережений, він мав належний вигляд, але одночасно, щоб, можливо, він відображав інші смисли. Отже, якщо знову ж таки говорити про цей Воронцовський палац, то без сумніву, його, ми повинні подумати про те, щоб будинок молоді чи там будинок піонерів звідти десь перенести в якесь інше місце, а подумати про те, щоб надати якийсь певних якогось нового своєрідного змісту або такого функціонального призначення для цього палацу. Ну, моя думка, яка буде полягає, вона полягає в тому, що, можливо, це би був простір, новий цікавий простір, в якому би була відображена оця сучасна жорстока російсько-українська війна, в якій насправді Одеса себе проявила як Україна так на 100%, при тому, що агресор, Росія очікували, що насправді одесити чекають Росію, та, і можливо десь там ностальгію, мають якусь своєрідну ностальгію з огляду та, на ті чи інші символи, маркери, які в Одесі були присутні до 2022 року. Тому непогано би було, якщо б це дійсно став простір подій після 2014 року, адже Одесі є насправді про що говорити, що висвітлювати і чим показувати наступним поколінням, що Одеса насправді це Україна, і якщо говорити про якісь там інші наративи, насправді вони маргінальні і вони точно не місцевого походження.